Обласна інфекційна лікарня другий місяць приймає пацієнтів із COVID-19. За цей час жоден медичний працівник не захворів на коронавірус. Аналізи методом ПЛР працівникам проводять регулярно. Ми захищені, маємо рукавиці, маємо костюми одноразові, маємо маски, респіратори класу FFP2, FFP3. Вони у нас є. Наразі в лікарні перебуває 40 пацієнтів із підтвердженням COVID-19, семеро з підозрою. Олексій Петров, голова обласної адміністрації, подякував медикам за їх роботу. А в обласній клінічній лікарні імені Новака на кінець тижня перебувало 27 пацієнтів із COVID-19. Зміна медиків тут триває 7 днів, за цей час вони не виходять із приміщення. Головний лікар Юрій Яцина запевняє, що наразі заклад забезпечений засобами захисту для медиків. 23 квітня прем'єр Шмигаль, заступник керівника Офісу президента Сергій Трофимов та голова Закарпатської адміністрації Олексій Петров передали лікарні засоби захисту. 930 костюмів біозахисту, 1000 медичних масок, FFP2, 80 пар бахіл. Наразі засоби захисту зберігають на складі лікарні. Ну, маємо, зробимо все найскоріше, щоб ви і гроші отримали додаткові. В квітні з вами розрахувалися. Дякую. Дуже дякуємо вам за роботу, за вашу героїчну працю. Дякуємо. Щастить всіх благ. До свидання.